У міській раді шукають нового оператора, який би обслуговував платні парковки міста. Із попереднім вирішили розпрощатися. Чому? Дізнавалася Ірина Худоба. Міська рада розірвала угоду з оператором, який обслуговував платні парковки Тернополя. В управлінні транспорту кажуть, причиною стали численні порушення з його боку. Запевняють, підприємцю неодноразово надсилали попередження. Були акти і з боку спеціальної комісії, створеної дорученням міського голови. Однак належного реагування в мерії не дочекалися. Парковка не прибрана, парковка не проасфальтована, парковка без певної кількості паркоматів, парковка без оновлення розмітки на парковці і таке інше. Відтак, рішенням виконавчого комітету від послуг паркувальника вирішили відмовитися. Даний оператор близько 2 років обслуговував 7 парковок в різних частинах міста. Це по вулиці Будного, це вулиця Шептицького, це вулиця Живова, це вулиця 15 квітня, це вулиця Коперника і інші. Додамо, виконавчий комітет дав доручення оголосити новий конкурс на відбір оператора паркування у Тернополі. За словами Ігоря Мединського, відбудеться він орієнтовно через 1,5-2 місяці. Відтак закликають взяти у ньому участь всіх охочих. Необхідну інформацію обіцяють опублікувати на сайті міської ради.